Це сталося раптово. Орди інопланетних загарбників звалилися як сніг на голову. Армії всіх країн були розбиті вщент, а супергерої поховалися і зализували рани. Єдиними, хто дав гідну відсіч, стали герої нашого опору. Поведінка дівчинки у стрінках, всі хлопці стидають, зі смаком проблеми і це відчувається. Життя резина, як завжди з магазина. Мама, плохой, купи мені банана. Дівчинку мене і схоже трохи на мавпочку, але це не заважає бізнес-леді триматись на вершині хіт-параду. І скоро буде у нас новий татико. Разом ми навчимо його драгулювати. Драглюй! Дівчинка драглюй! Дівчинка драглюй! Драглюй! Дівчинка драглюй! Дівчинка драглюй! Драглювщиця! Ти, я, ха, ми сім'я, хо. Пам'ятаєш ті старі часи? Бокалом пива по спині, контрольний ззаду, і ти в нірвані. Драглюєш разом з новим татком на дивані. Тепер ми єдині, не схожі на інших. Аналогічних ситуацій не було в нашій країні.